Новорічний настрій починається вже у фоє. Особливо його відчуває маленький Єгор, який з цікавістю розглядає пухнасту красуню ялинку. Колись так само з батьками сюди приходила і його мама. Разом із Фрунзе свята і будні проводить вже не одне покоління династії Жовтобрюх-Дубровських. Одна на всіх – любов до підприємства і трудовий стаж більше століття. Основателем нашей трудовой династии Дубровские Желтобрюх является мой дедушка Желтобрюх Иван Павлович, который сразу после армии, еще будучи молодым, совсем юным, пришел на завод Фрунзе работать слесарем-ремонтником. Работала еще бабушка моя на этом предприятии, и мама, и папа. Они закончили машиностроительный колледж и политехнический институт, и тоже свою жизнь проработали все на заводе Фрунзе, как бы не изменяли ему никогда. Когда я вырасту, я тоже хочу работать на заводе Фрунзе, я стану конструктором. Не буду изобретать нові машини. А поки маленький Єгор тільки мріє про свої винаходи, дорослі заводчани презентували цікаві пропозиції в рамках нового заводського конкурсу інноваційних ідей, за що отримали заслужені винагороди. Традиційно відзначили і кращих працівників року. Почесного звання удостоєні 12 заводчан. Руководитель в першу чергу має бути тим, що розуміти колектив, работать вместе с коллективом и приходить на работу як в свою рідну сім'ю. Нужно просто приходить як домой. Тогда будет все хорошо, тогда будет такая номинация. Завод – наше будущее. Если на заводе будет работа, значит, город Сумы будет жить. Для заводчан, прежде всего, здоровья, хороших, больших заказов. Із словами вдячності за працю та відданість заводу до колективу машинобудівників звертається генеральний директор підприємства Олексій Цимбал. Сьогодні ми збираємо колектив. Собираем наших лучших работников для того, чтобы сказать им спасибо. Спасибо за ту веру в предприятие, за то, что они своим трудом, своими трудовыми подвигами укрепляли эту веру. Свій подарунок, святковий музичний настрій для машинобудівників підготували улюблені артисти. Незабутні враження в серцях заводчан залишив і виступ відомої естрадної співачки Еріки. Здоров'я кожному з вас, щастя, гармонії, любові. І пускай буде мир вокруг нас і внутрі нас. Я дуже цього хочу. Спасибо. 2014-й перегортає свої останні сторінки. Попереду – Новий рік, і фрунзенці зустрічають його з більшим оптимізмом, з вірою у краще і сподіваннями про мир в рідній Україні. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.